Мої вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТИСА-1, програма «Час футболу». Сьогодні поговоримо про перший міжнародний турнір пам'яті відомого футболіста та футбольного тренера Володимира Пінковського. Останній матч за участі головної команди краю Ужгородської «Говерли» та дитячо-юнацький футбольний клуб «Мукачево». Але про все по черзі. Пропоную розпочати із найголовнішої події. Безперечно, це останній поєдинок Ужгородської «Говерли». Деталі у відеоматеріалі. Перемога не завжди на стороні сильніших. Яскравий тому приклад – матч «Говерли» проти «Металурга». У той час, як ужгородська команда за 4 поєдинки виборола 3 очка, запорожці старт сезону провалили, поступаючись як топовим командам, так і сусідам по турнірній таблиці. Кінець того чемпіонату, багато поймали якусь ейфорію по поводу гри нашої команди. І вони думали, що можна зробити ставку на молодіжі, яка зараз у нас знаходиться в команді. Молодь «Металурга» у матчі проти молоді «Говерли» виглядала слабко. Ужгородці більшість часу першого тайму з усіх флангів оточували карний майданчик суперника. Удари по воротам Чумака, Хльобаса та Кузика не раз турбували володіння Старцева. Та до голу справа не доходила. Молоді гравці не мають досвіду гри в прем'єр-лізі, вони спішають. Там, де не треба грати, першим дотиком вони грають, а там... Так як і в першому таймі 3-4 моменти, які ми повинні були просто реалізовувати. Розкакує і Мега, та інші гравці, всі гравці групи атаки практично мали нагоди для взяття воріт. Найактивніші події розвивалися в останні 15 хвилин матчу. Спершу Савченко отримав другого гірчичника. Та як наслідок – вилучення. Хвилиною по тому на червону картку награв гравець «Металурга» Кулініч, який привіз пенальті у свої ворота. Цуріков впевнено виконує стандарт. Майстерність у виконанні стандарту продемонстрували і гості. Швидкий розіграш штрафного удару та точний постріл Каплієнка виявився невідпорним для Рудька – 1-1. У підсумку запорізька команда виборює перший заліковий пункт у турнірній таблиці. «Говерла» залишається на 11-й сходинці чемпіонату із 3 очками в активі. У нашій студії, як завжди, присутній футбольний експерт, головний редактор газети «Спорт Тайм» Степан Силманський. Степане Степановичу, доброго вечора. Кажу вам, що можете сказати про останній поєдинок? Нічия. На такий результат ви очікували? Ні, звісно. Хотілося, звичайно, щоб команда отримала 3 очки. І за грою, за кількістю моментів вони заслуговували, скажімо так, на ці 3 очки. Але відсутність досвіду, мабуть, це найголовніше, що вплинуло на оцю нічию. Маючи перевагу в один м'яч, маючи перевагу в кількості гравців на полі, я вважаю, що цей штрафний, який було призначено, він був не обов'язковий. Це, скоріше за все, саме відсутність досвіду і привела до нього. І ви знаєте, коли розігрували, чомусь всі дивилися на нього, ніхто не пішов на гравця, який пробивав по м'ячу. Чомусь всі як заворожені дивилися. Ну, досвід. Досвід – це, мабуть, найголовніше. Так, команда продемонструвала досить непогану гру. Вони намагалися комбінувати, вони створили досить багато моментів, але потрібен час. Це одна з наймолодших команд у прем'єр-лізі. Потрібний час для того, щоб змогти. Правильно сказав Вячеслав Грозний, от вони, коли потрібно грати в деяких моментах другим номером, вони намагаються зіграти першим номером. Коли треба зіграти першим, вони десь в рай від захисту. Тобто, будемо сподіватися, що наша ужгородська команда ще набере свої очки. Ну і правда, хотілося б частіше бачити на полі наших виконавців закарпатського футболу. В перших двох поєдинках з'являвся Михайло Ряшко. Зараз чомусь ми його не бачимо. Чому тренери не ставлять, я, допустим, не знаю. Або Віктор Гей, це один із кращих бомбардирів серед дублюючих складів на сьогоднішній день. Ми теж його не бачимо. Ну, видно, тренерам відніше. Якщо характеризувати детальніше, що ви можете сказати про старт цьогорічної «Говерли» у сезоні? Ну, ви знаєте, це вже така як
Хілесова п'ята у нас. Ми досить непогано граємо із сильними командами, тому що ми граємо від захисту. Тому з Дніпром, з тією же Полтавою, це учасники Єврокубків. Я вважаю, що досить непогано відіграли. І з аутсайдером, таких Металург Запоріжжя, ми не можемо реалізувати свої моменти. Тобто ми не можемо втілити в голи це, що створюємо за ці 90 чи 95 хвилин на полі. Ну, я думаю, що ці молоді гравці, яким сьогодні там по 19 років, і які починають свій шлях в великому футболі, ну, на превеликий жаль, ми їх готуємо для інших команд. Це не наші закарпатські вихованці. І зато, якщо ми беремо когось сюди, для того, щоб не готувати для когось, а підсилювати гру команди, то зовсім інші вимоги тоді до них повинні бути. Ну, це безперечно детальніше потрібно говорити із керівництвом клубу та головним наставником команди. Я думаю, все ж таки ми побачимо рано чи пізно представників футбольного клубу «Говерла» у нашій студії. Щиро віримо і сподіваємось. Якщо говорити про наступний поєдинок, ваші прогнози, характеристики, чим ми можемо бути сильнішим? Ну, сьогодні я вважаю, що ніякої переваги я не бачу, металіст, що би мав перед нами. Команда зібрана так, як і Ужгород, буквально в останні дні перед стартом чемпіонату. Дуже багато вихованців українського футболу, що теж у металісті. І я думаю, що якщо команда зуміє витримати або виконати план на гру наставника, якщо буде дуже на високому рівні ігрова дисципліна, якщо вистачить фізичних кондицій, то ми можемо розраховувати на очки із Харкова. Як то кажуть, час покаже, ми обов'язково повідомимо вас про це у наступних наших ефірах. Ну, а зараз переходимо зразу до розмови із нашими першими гостями. Дитячо-юнацький футбольний клуб «Мукачево», гравці якого вже на перший рік підсилюють дубль Ужгородської «Говерли». Керівники та наставник дитячо-юнацького футбольного клубу «Мукачево» зараз присутні у нашій студії. Це Олег Шульга, голова правління ДЮФК «Мукачево», та В'ячеслав Окуленко, тренер ДЮФК «Мукачево». Доброго вечора, кажу вам, панове. Дитячо-юнацький футбольний клуб «Мукачево» досить добре показує себе як в обласному чемпіонаті, так і в ДЮФЛ. Створений він уже досить давно. Пане Олеже, розкажіть більше про нього, якщо говорити і заглянути детальніше в історію. Хто підтримує клуб, хто допомагає і в якій ситуації він зараз? Доброго вечора всім. Ну, хочеться сказати то, що наш клуб повністю держиться на батьках. Це, будемо так говорити, що прежде всего есть желание у родителей то, чтобы их дети занимались футболом, не шатались по улицам, не сидели возле компьютера. И в этом наш приоритет, то, что родители идут к нам, видят, что клуб уже чего-то добился. Ну, можно говорить так, что добился и клуб, и дети. И тут сразу видно факт, то, что есть хорошая работа тренеров. Потому что все мы знаем прекрасно, что футбол, это, будем так говорить, это хобби большое, это спорт. И так как сейчас нелегко у нас в стране, нелегко в государстве, то родители при их желании, чтобы дети где-то занимались, очень огромную роль при этом играют. И слава Богу, что помогают, они отзывчивые, они всегда спрашивают, мы собираемся. Так как у нас клуб полностью организован на родительском комитете, вот я тоже являюсь главой родительского комитета, главой правления, я не сам руковожу в клубе, мы всегда собираемся, у нас общее собрание, решаем общие проблемы, мы видим их все. И вот благодаря этому, благодаря этой работе, то, что тренера хотят, любят футбол, хотят показать свой результат, как, я думаю, это любой тренер хочет, чтобы его ребенок где-то играл. Олег, скажи, будь ласка, скільки років у футбольному клубу «Мукачево»? І все-таки назвіть прізвища цих людей, які докладають зусилля для того, щоб ДЮФК «Мукачево» справді гриміло, так як воно гримить на сьогоднішній день, не тільки в області, і далеко за межами. Ну, клубу нашому вже 9 років. В клубі, коли, допустим, я прийшов в клубі було 29 дітей. Зараз в клубі на даний момент около 250 деток. Это разных возрастов. Это начиная с возраста, будем говорить так,
у 17, у 16, у 15, у 14, у 13, 12. И самые маленькие у нас 2009 года, уже даже 2010 просятся, потому что ну, детям некуда деться. Так, кружков нет таких, вот, как говорится, спортивных. И вот приходят к нам, просятся, чтобы детей. На каждый возраст у нас есть отдельно тренера. Главный тренер у нас Сильваше Золтан Йосипович. Он, как говорится, он создатель этого клуба. Он стоял у истоков этого клуба. Это была его идея, как он рассказывал, потому что я не присутствовал при этом. Ну, как они рассказывали, они говорили, что они собрались, батьки, и говорят, давайте, что дети наши где будут гулять? Давайте создадим клуб, и футбольный клуб, и будем заниматься футболом. И вот теперь вот есть тренера, которые уже мы влились... Будем уже немножко перескочу. Мы влились, президент нашего клуба Виктор Иванович Решко. И вот он, как говорится, так как работает в клубе Гаверла, ну, посприял где-то. Шиц Иван Тиборович тоже наш мукачевец. Он говорит, у вас сегодня угода между ЮФК и Гаверлою? Да, между ЮФК и Гаверлою. И мы играем, наши дети играют за школу Гаверлы. То есть есть продвижение вперед, потому что... Ну, как будем говорить так, можно заниматься просто футболом, а можно заниматься, готовить детей к тому, чтобы они выступали в каких-то клубах, премьер-лиги. Там. У нас уже есть наши воспитанники. Ну, до чого ми зараз дійдемо. Да. Якраз під гідою Говарли у минулому сезоні ДЮФК Мукачево взяв участь у ДЮФЛ у Україні з-поміж команд вищої ліги. Наскільки ви задоволені стартом? Наших юношей, да? Так. Самі в ДФЛ України, які вже виступили. Чотири вікові групи. Ага. Ну, я думаю, так скажу, що для першого разу це удачний старт. Тому що була перша цель для наших от, чотирьох возрастов – це зберегти статус команди вищої ліги. Ми це виконали, тому на цей рік вже будемо повищати планку. Вже, то есть, где-то треба вже і в середину турнірної таблиці в общем зачеті попадати. Конечно, якщо пройдемося по всім віковим групам, давайте у 14, у 15, у 16, у 17, дайте невеличку характеристику кожній групі. Ну, в принципі, можна так сказати, починаючи з U14, це 2001 рік народження юноші. Там команда була укомплектована в основному за счет місцевих. Якщо в інших командах 15, 16, 17, U, там були у нас і легіонери там із інших городів, навіть з інших кінців України, Запорожжя, із Донецька діти приїжджали. То здесь 2001 год юноши, там в основном все местные, даже почти все из одного района были. Вот. Они в общем зачете последнее место заняли. Вот. Это как бы было одно из самых худших результатов из четырех команд. Все остальные команды, ну, наиболее удачный был, это наши старшие юноши, 99-й год. U16 это были. Но они были серебряные. Да, да, они заняли второе место еще по первой лиге в четверть Украины. И то обидно в финале проиграли, могли быть чемпионами очень, ну, по пенальти. Да. Вот. И седьмое-восьмое место у нас было U15 и U17. Ну, уже U17 уже выпустились, 98-й год, там уже вот 4 человека уже сразу пошли в Говерл U19, уже там играют. Вот. Поэтому старт довольно-таки очень был хороший. Пане Олеже, що скаже керівництво клубу про старт минулого року? Які висновки ви зробили, на які основні акценти потрібно ще робити ставку? Ну, так, если так вот брать, то задачи ставились какие? Прежде всего, чтобы дети играли в футбол. И, конечно, задача, чтобы дети играли в красивый футбол, играли за хорошие команды, за... в именитых клубах. Много наших детей пошло, позабирали в другие клубы, потому что, ну, как говорится, забирают лучших детей. Худших, те, что сидят на лавке, никто не берет, а забирают лучших детей. Ну и вот на место них, конечно, почему мы вот немножко так вот осыпались, потому что, допустим, 5 человек из команды лучших вырывают, уже все, показатели не те. И вот мы стремимся сказать, что хотим детей оставлять у нас, потому что когда не будут дети переходить, тогда будут уже показывать результат. Но сейчас задача, вот тоже, мы выходим, допустим, U14, 2002 год. Хорошие у нас дети были, но опять же, 2 человека ушло в Днепр, 5 человек ушло в Венгрию, в Торпу забрали.
7 человек вырвали из состава. Какие, что можно требовать от тренера, если лучших детей у него забрали? Ну как, какие можно? Тут, як то кажуть, медаль має дві сторони. З однієї сторони, добре для персонального гравця, тому що він може показувати результати ті чи інші у професійних клубах, а з іншої сторони, все ж таки клуб послаблюється хоч трохи. Пане В'ячеславе, що скажете стосовно цього? Да, і от по поводу цієї теми я можу сказати так, що показатель роботи дитячого тренера – це в першу чергу не яка твоя команда, особенно до 14 лет, а именно где твои конкретно воспитанники по фамилии, вот индивидуально. Поэтому для нашего клуба, ну, наша цель, если ребенок где-то засветился и его в более высокую школу берут, Днепр, Шахтер, Динамо, мы только за, мы никогда детей не держим, и это наоборот, за счет этого держится рейтинг нашего клуба, потому что мы как бы для этого и работаем, чтобы дальше детям давать, ну, дорогу. Поэтому это, ну, естественно идет ситуация. Так воно і должно бути. Степане Степановичу, що скажете про минулорічний виступ? Ну, ви знаєте, загалом, коли команда успішно, ДФК Мукачево успішно виступала 2 роки у першій лізі чемпіонату України, саме ДЮФЛ. І коли вони прийняли рішення прийняти участь серед команд вищої ліги, були деякі, ну, і застереження, що на рахунок того, чи спроможна буде команда, яка базується практично на одному місті і районі, яка не має добре розвинуту сітку, скажімо, селекції в області, чи то, ну, вони практично цим не займалися, бо ціль була місцеві вихованці. Це завдання вони виконали тоді повністю. Коли стало питання, ну і крім того, знаєте, новачки є новачки, поки наберешся досвіду, і от цей саме виступ серед команд вищої ліги, він не склався дуже гладко з самого початку, тому що складно. Але правильно, як каже В'ячеслав, сьогодні двограцію забрали в Дніпро. Тобто аналогічна школа, але ми розуміємо, що рівень Дніпра – це рівень Дніпра. Це команда, яка виступає в Єврокубках, яка, де чудова база. І молоді гравці мають можливість готуватися належним чином до цього. Ну, ви знаєте, от мене підкупає у роботі їх тренерів і взагалі от в роботі цього футбольного клубу ДФК Мукачево. Саме це працьовитість і відношення як тренерів, так і цього правління до виконання своїх обов'язків. На сьогоднішній день це команда, яка дала, ну, скажімо так, ми ніколи за минулі роки, я не знаю, мабуть, 20-30 років, стільки людей, стільки гравців за один сезон ми не дали в професійній команді, як сьогодні дало Мукачево. Оце і є показник роботи дитячо-юнацького футбольного клубу. І досить високий показник. Ну це дуже високий, я скажу так. Честь, хвала тим людям, які зробили все, і вони навіть десь, скажімо, знехтували результатом. Ну, можливо, я неправильно сказав, знехтували. Вони робили все, щоб результат був хороший, але в той же час вони підготували тих гравців, які поповнили професійні команди. У нас такого на Закарпатті давно не було. Було б дуже добре, якби все ж таки дійсно і вихованці саме ДФК Мукачево з'являлися і у складі головної команди краю, маю на увазі на полі, безперечно. Так, Олександр, саме вихованець і з'являвся там Михайло Рясько, перший двох матчах виходив. Юрій Тома, Віктор Гей, як я сказав, сьогодні один з кращих бомбардирів, дублюючи складів прем'єр-ліги. Я думаю, я узагальню прохання наших всіх глядачів, вони хочуть бачити постійно в основному складі саме вихованців закарпатського футболу. Тому все ж таки ми були б цьому тільки раді. Цього сезону у чемпіонаті ДЮФЛ України стартує 4 вікові групи, 4 команди. Наскільки ви задоволені їхньою готовністю? Розкажіть більше про тренувальний процес, який відбувається наразі, пане В'ячеславе. Ну, на сьогоднішній день у нас юноші 2001 і 99-го годів народження вже знаходяться на зборах в Аловце, 10-денний збор, повністю робота кипить, йде підготовка. Вот. І юноші 2000 і 2002 року, от уже з понеділка теж стартують на збори в Сусково. Звісно, так от, можна сказати, зі сторони тренера найбільш тяжело буде 2002 року. Вони тільки-тільки стартують, ті вже більш чуть обиті, відроста. Тут у нас, звісно, проблеми, плюс от уже багато разів напоминали ви, що уход дітей, утечка, як би так скажем, юних кадрів наших. Вот. Тому, в принципі, їм буде найбільш тяжело із наших 4 команд. Ну, будемо старатися.
Пане Олеже, з позиції керівництва, що можете сказати ви? Ну, что можно сказать? Мы прежде всего хотим, вот сейчас у нас перед началом игрового турнира, игры, будем проводить селекцию. Мы объявим обязательно, что когда будет селекционная работа, когда соберутся все тренера, уже вот сейчас пройдут сборы у команд, мы посмотрим, кто какие, потому что уже и вот в У-17 приехали, там трое мальчиков новых, я знаю, в У-15 тоже пришли новые ребята, с Франковска, там, со Львова есть. Ну, то есть дети подтягиваются, они уже тоже услыхали, что есть клуб, что вот Говерло помогает нам очень сильно. И вот сейчас мы хотим делать, мы тоже будем проводить селекцию, потому что, хотя будем так честно говорить, нам не ставят задачи какие-то конкретные, но все-таки мы хотим имя поддержать, мы хотим показать, что мы показываем хороший футбол, что дети у нас хорошие, но стараются. Тренера работают, ничего нельзя сказать, потому что, я повторюсь, это для них хобби. Нету бог знает какой зарплаты у них, нету у них ничего, но ребята стараются. Так же вот как Физер Иван Йосипович, Куделко Вася, Кундрик Сергей, Гей Виктор, папа Гей Виктора. Это все ребята футболисты, они все с нашего Мукачева, они все живут футболом, это для них жизнь. И я думаю, что для них прежде всего будет показатель то, что вот ихние дети будут где-то играть, например, лиги, где-то в больших клубах. Это для них будет огромная медаль. Ну, командный дух, естественно, он всегда боремся, команда, чтобы показать результат. Ну, при таком количестве детей, 4 команды заявить, играть, это 80 детей. Пусть один хотя бы заиграет, это, я думаю, огромный будет показатель. Олег, я хотел запитати, что действительно 80 детей, чи навіть 90 детей, або по 22, чи скільки, чи 23 в группе. Скажите, пожалуйста, а инфраструктура позволяет проводить эти занятия, стадионы в Мукачеве достаточно, чи где вы проводите тренировки, не кажучи уже про 10 інших вікових груп від малечі до того, що десь треба займатися? Ну, Степан Степанович, цепляете очень больную тему, потому что беда со стадионами, проблема, огромная проблема. Ну, мы тренируемся, мы как и играем, и тренируемся на одном стадионе, на нашем «Спартаке». И мы его полностью за ним смотрим, ухаживаем. Слава Богу, город дал его нам, будем так говорить, бескоштовно, мы им пользуемся. Мы его смотрим за ним, все. Какие можем силы и средства только туда вкладываем, потому что есть люди, которые помогают, которые тоже переживают за это. Ну, где только можно, куда нас пускают, туда идем играть. По селам ездим, доезжаем, автобусы договариваются. Но я думаю, что это у всех проблема. Мячи, формы, стадионы – это для футбола, это больное место. Это тему. Ну, і опять же, це все родители, все батьки, батьки, батьки. Ну, що делать? Ну, але безперечно цього недостатньо. Якщо говорити про покращення, все ж таки, чи є, можливо, контакт із міською владою, все ж таки, чи є перспективи якісь розширення футбольної інфраструктури? Ну, я вам скажу так, що, допустим, Федерація футболу Закарпаття, от, теж вони нам йдуть на встречу багато, багато допомагають нам, вони теж... Нельзя сказать, что они от нас отворачиваются. Они всегда спрашивают, какие у вас проблемы, чем помочь можно. Ну, всегда есть так. Депутаты наши областные, наши городские депутаты, они видят, что тяжело, и говорят, чем помочь. Ну, не бог знает чем, но помогают. Слава Богу, что люди не отворачиваются. Это очень огромный фактор. Вот Федерация футбола много помогает сейчас. Вот турниры нас зовут. Ну, футбол живет. Пане В'ячеславе, із середини все ж таки, що в першу чергу конче необхідно, якщо говорити про футбольну інфраструктуру? Нашого клубу? Ну, для дитячого футболу, я думаю, звісно, в першу чергу, матеріально-технічна база, це, мабуть, в сьогоднішній момент, це, ну, ні для кого не буде новістю або там чим-то новим. Вот. Ну, так, в принципі, це саме, ну, це перше. Ну, на другому місці, я думаю, підбор дітей іменно для вищої ліги. Потому что, опять же, много детей уходят. Вот. Это, наверное, две основные проблемы на сегодняшний день. Так, в принципе, со всех ситуаций стараемся выходить, ищем поля, тренируемся. Тренера на энтузиазме работают, поэтому... Вы все футболисты. Знают, что такое футбол. Все кто жива футболом, безперечно, и находит решение. Живут, они живут футболом. Им нельзя, мы даже, как говорится, не можем их в этом упрекать, потому что это их жизнь. Им надо тоже, вот живут в селах, им надо добираться в город, надо добираться до тренировок, надо подстраиваться под детей. Тоже ж дети уже такой возраст, что они в выпускном возрасте, и они там на уроки договариваются. И где-то вот, ну, короче, это надо все свести в одно целое. Да, до речи я хотел сказать, команда тренируется разом, выступает, ездит.
чи це постійні виїзди, тренування і так далі. Постійні. А питання освіти. Тобто вони зібрані десь разом в одній школі, є інтернат, є можливості у вас такі, чи нема цього на сьогодні? Так, да, є у нас інтернат. Місто нам дуже, город нам дуже хорошо в цьому допомог, тому що є у нас, ну вона, ми хотіли, щоб була спеціалізована школа, але вона поки є просто ЗОЖ, номер 15. У нас там згрупіровані всі діти, і це теж наша ініціатива, тому що всі діти вместе там учаться. Они там и проживают, то есть это очень огромный... То есть харчевание, проживание, все Все полностью в этом, все, слава Богу, нам, ну, харчевание это оплачивается, проживание это оплачивается ГВРЛой, потому что, сами понимаете, спортсменам надо кушать, да. Их надо хорошо да. накормить, а чтобы их накормить, надо их хорошие делать продукты и все, так что мы за этим очень следим. Слава Богу, все пока у нас складывается. Ну, живем, вот играем, живем. Фінансування – це друга найболючіша тема це... після інфраструктури або перед інфраструктурою, як то кажуть. Перед інфраструктурою. Що дійсно, проблема фінансування є у всіх видах спорту і завжди вона актуальна. Зазначили ви, що частину грошей все ж таки перекриває футбольний клуб «Говерла». Так. Частина лежить на плечах батьків, а от мене цікавить співпраця із владою, все ж таки міська Мукачівська, можливо, обласна Закарпатська. Наскільки вони прихильні до дитячо-юнацького футбольного клубу Мукачево? Ну, міська влада нам допомагає дуже багато. Перше, то, що стадіони дає нам все. Ну, питання освіти. Питання освіти, питання проживання. Тобто там нема таких, знаєте, високих тарифів, високих цін. Це дуже багато. Це теж, знаєте, скільки газ тепер стоїть, це так. все. Це допомога є. Тобто... З цілого світу по ниточці воно склалося ну, хороший там, футбольний там, клуб. Так, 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 так. Тому що ми, от коли ми починали, думали, йти нам виступати чи ні, ми всі ж просчитували шаги, що нам робити, які у нас будуть затрати. Ми взялися, виписали затрати і пішли, як говориться, сняли шапку і пішли. І в міську владу зайшли, що нам треба то-то. У нас затрати будуть такі. Ну, я тобі говорю, що депутати, особливо Балога Андрій Вікторович, дуже багато нам допомагає. Ну, загалом знайшлися небайдужі люди, все ж таки, які прихильні до футболу. Так, я можу конкретно сказати, що вони дуже багато нам допомагають. Вони живуть цим, вони переживають, за нас і спрашують. Є проблеми? Ви говоріть. Тобто, знаєте, як говориться, якщо в двері не стучишся, тобі ніхто не прийде. Треба ходити, ну що робити? Ну, нельзя в этом никого обвинять, нельзя никого винить. И я говорю, что прежде всего получается то, что начинается все, тренера хотят, чтобы дети играли в футбол. И с этого все пошло. Вот как наши дети, вот предложила нам Федерация футбола играть в высшую лигу в области. Якраз про це хотіла і поговорити. Дійсно, минулого року і ви от, заявили в обласний чемпіонат. Да, ми повністю нашими дітьми, у нас не було взрослих, у нас не було... легіонерів, у нас не було там каких-то суперфутболістів. Ми повністю нашими дітьми, нашими воспитанниками пішли грати в вищу лігу. ДФЛ Закарпаття. ДФЛ Закарпаття, да, так, повністю. Так. І, до речі, успішно виступили. Ну, слава Богу, слава Богу. Значить, є результат, є робота. Давайте перерахуємо, які вікові групи, які місця посіла команди в ДФЛ Закарпатської області. Ну, 99-й год это первое место. Чемпионы стали. 2001 год тоже первое тоже место. Тоже чемпионы. Да, 2003 только у нас не вышел из группы. И все, а дальше малыши там еще у них не было. То есть 99-й и 2001 это два золотых тобто у нас. Тобто ви по цим показникам обійшли навіть з Юшор Ужгород. Ну, в этом году, да. В этом году, да. Но из Юшор Ужгород 2001 годом не выставлялся, они играли младшим. 2002. И 99-м да, играли. И 99-м тоже они не выставлялись, тоже но не было. Их, они не играли, да. Младші. А от Сільцезди, увага. Да, теж молодці. Ну, от є желання, молодці. От тепер вже можна селекцію проводити, вже там хороших дітей можна вибирати, і у них є дорога в будущее йти. Тому що, по-любому, діти готуються к тому, щоб йти по ступенькам постійно вверх. І от для цього ми і працюємо. Так же, як наші діти виступали, слава Богу, перше полугодие, от наша команда по взрослим, детские, будем так говорить, по взрослым, да, но играли дети. И неплохо, мы вроде в тройке там бьемся где-то, боремся как-то. Не знаю, как мы сейчас будем играть, потому что забрали очень много. А до цього, Олег, ми дійдемо зараз, ми дійдемо до цього. Якраз про це детальніше. Степане Степановичу, що можете сказати ви, все ж таки спостерігаючи за цим дитячо-юнацьким футбольним клубом,
який виступає в обласній першості, за рахунок чого вдасться вийти, коли основні гравці послабили і переїхали до сильніших команд? Ви знаєте, от, Олександро, в минулому році дуже багатьох здивувало, дуже сміливий крок до ФК Мукачева прийняли, вони заявили команду в чемпіонаті Закарпатської області серед команд вищої ліги. І розпочали чемпіонат, ну скажімо, вже тоді в деяких матчах вони приємно дивували. Так, вони виступали нерівно тоді, були провали, вони могли і 5 дістати, і 4, і 6 було там, але в окремих матчах вони брали, тобто вже було видно, у команді дуже серйозний потенціал. І от той рік минулий, який пройшов, вони грали одночасно і в ДФЛ України, вища ліга, і в чемпіонаті Закарпатської області. Тобто вони зробили, дали можливість оцим молодим юнакам, скажімо так, юнакам, зробити оцей крок в дорослий футбол за один рік. Уже наприкінці чемпіонату вже з ними було дуже важко грати. В кожній команді вже вона боролася, знаєте, так, віддаючи всі сили, щоб здобути перемогу. В цьому сезоні ця команда, ну вже взагалі приємно здивувала всіх, тому що перше коло вона настільки потужно прийшла, що практично якби вона зіграла останній матч, я впевнений в тому, що вона була би зараз на чолі турнірної таблиці. Тобто у них одна гра в запасі, пропущений матч в зв'язку з подіями, які ми знаємо, які завадили провести цей матч у Мукачеві. І зустріч з Берегом, я думаю, що не була б такою для них вже настільки важкою. І сьогодні це був би одноосібний лідер чемпіонату Закарпатської області. І це юнаки, яким сьогодні по 17-18 років. От вам і показник роботи дитячих тренерів, які буквально за один рік підготовили футболістів. От ми потім ще далі будемо говорити за них. За якими сьогодні в чергу стоять дуже багато клубів на Україні професійних, щоб їх забрати до себе. От завжди було таке, от основна ціль дитячо-юнацького футбольного клубу – це підготовка гравців для команд професійного футболу. Так, як колись казали, для команд майстрів. Мукачево це завдання впоралося, тому що на сьогодні, я думаю, більше 10 гравців перейшли в статус професійних футболістів із одної команди ДФК Мукачево. Оце показник роботи. Ну, але все рівно життя, футбольне життя тут на місці продовжується. Якщо говорити про обласний чемпіонат, зовсім незабаром стартує друге коло. Все ж таки, чим вдасться компенсувати оці втрати? Детальніше розкажіть по ланках, чи є вже якісь напрацювання, чого не вистачає? Конечно, в первую очередь большие потери. Это вот в целом, как вы уже говорили, команда была создана на базе 96-97 годов рождения. Вот, например, 96-й год у нас ушли Ряшко уже в высшую лигу, Тома и Гей, Виктор. 97-го тоже там целая плеяда игроков ушло, 4 человека. Понятно, что это будет нехватка этих игроков, скажется на уровне игры. Ну, в первую очередь будем, конечно же, уже подвигать возраста, то есть уже будем 98-й и уже даже потихоньку 99-й старших юношей, которые играют на ДФЛ Украины. По субботам они будут играть на Украину по детскому футболу, а по воскресеньям уже будут и на заменку выходить, и помогать во взрослом футболе, защищать честь Мукачева. Тоді у мене зразу питання. Чи буде стояти питання сьогодні перед ДФК Мукачево про медалі чемпіонату Закарпатської області, якщо відбудеться така ротація на друге коло? Більше до керівництва, а от пана В'ячеслава... Ну, я думаю, от, скажу так, со сторони руководства, можна так сказати, вони повинні к этому з розумінням отнестись. Поэтому, возможно, чуть ну, не будет прям таких жестких задач, вот только первое место. Понятно, что где-то будет какая-то маленькая скидка, я думаю, на это. Но это вот пан Олег. Пане Олеже. Ну, то, о чем что я говорил, что мы растим и готовим детей для того, чтобы они шли по ступенькам вверх. Если они пошли выше, для нас уже это, будем говорить, огромные медали. Медали для тренера. И... Ну, можно тренера, конечно, там где-то требования ему выставлять, но если видно, что забрали, допустим, 5-7 человек из команды, нельзя ничего требовать от тренера. Это основа, вырваны, я же говорю, забирают лучших, не забирают те, которые сидят на замене, а лучших забрали. Ну, так что можно сказать тренеру? А, конечно, уже когда футболист заиграет, то это тоже будет. А давайте, Олег, мы перерахуем тех гравців, які сьогодні підготовлені 96-й, 97-й, 98-й рік для команди У-19 дублюючого складу і першої команди. Ну, за першу ми казали, три гравців.
гравці? Чотири. А, ну, три в Ужгороді і один в Полтаві. Да, да, да. Тобто Віктор Ряшков в Полтаві, Ворска Полтава, і Говерла – це Віктор Гей, Михайло Ряшко і Юрій Тома. І Юрій Тома, да. Це так. Чотири. Да. Давайте в загальному скажемо дубль і У-19. Ну, дубль У-19 вже там йдуть у нас вихованці 97-го року. Це у нас от йде Рацин, Варваринець, Трачук Віталій, Костак Юрій. А де Швейдюк? Ну, на сьогоднішній момент, вроді би, він пробує себе в венгерському чемпіонаті. Да. Тоже, да. Тут теж людей можна зрозуміти, люди іщуть кращих условий тут. Ну, в професійному футболі. Професійному. Так, да, конечно. Конечно. І от останній год, от в этом году, то есть в том году летом випустився уже у нас старший юноша 98-го года рождения. От уже сразу Веждел, Галац, Філіп, Буда, Дядюк, Бобік, вони вже сразу от Антошин. От уже 7 чоловік, вони вже сьогодні це основа Гогарчак, U19, 8. Гогарчак Руслан 8, да. 8 чоловік, от вони фактично то основа U19, основа, да. Це основа команди, це основа повністю, вони от всі казали. Я думаю, от ви сказали, що в Чернівецькій області є потери, да, і ми будемо ці, як би так скажемо, дірки закривати уже молодшими юношами. Я думаю, тут от буде наоборот, пріоритет даваться тому, щоб от ці юноші 98-99 года наігрувалися для підготовки от уже дубля і першої команди Говерли. Це буде їм більший плюс. Дивіться, Вячеслав, ми тільки що говорили про те, що 8 чоловік – це показник, чудовий показник, слів немає. Дійсно, ми раді за вас, за те, що ви зуміли підготовити. Але Федерація футболу Закарпаття пішла на зустріч, розуміючи, що не в кожному матчі вдається молодим гравцям відіграти всі 90 хвилин. Тим паче, що за матчі дублюючого складу вони виступали в четвер або в п'ятницю, за У-19 по середам. А зараз Федерація футболу України під «Динамо Київ» зробили турнір У-19 по неділям, тому що по середам Динамо У-19 Динамо Київ грає Лігу чемпіонів. В цьому році. І вони зайняті, і всі інші 15 команд підстраюються по дні. Вони під себе підлаштували, да, під себе. Це може боляче вдарити зараз по участі в чемпіонаті області, тому що, ну, ми граємо по неділям область, по неділям. І оці молоді гравці, які отримали змогу награватися, тобто отримувати досвід виступів серед дорослих, вони її можуть втратити сьогодні. Там я знаю, наскільки зараз триває боротьба, дуже багато листів пішло від команд, від клубів, про те, щоб знову всі матчі проводити по середам. По середам. І сказали, що должен бути виконком, тому що дуже багато писем. І, ну, должны діти грати. Коли їм грати, якщо їм не виступати такі? А це загалом був ідеальний варіант, ми розуміємо. В середу вони грають ДФЛ України, да, чемпіонат України У-19, а в неділю чемпіонат області. Ну, частина з них в суботу ще приймає участь оці молодші у ДФЛ України. Тобто, практично вертикаль вибудована така, і саме оці матчі чемпіонату області У-19 дали можливість і вирости оцим молодим гравцям. Тобто, хороші тренування плюс два серйозні матчі в тиждень і сприяли росту саме оцих, вони зуміли розкритися, оці молоді гравці. Та про що ми говоримо завжди, будь-яке тренування буде знівельовано, якщо не буде ігрової практики. А у ДЮФК Мукачево тут якраз дуже чудовий потенціал і чудовий приклад. Дивіться, Мукачево стало піонерами в тому році, саме в тому, що вони цей крок зробили перші, пішли. Уже зараз за ними пішло середнє. Вони заявили дуже багато 98-го року, у чемпіонаті області дають можливість грати. Це вже Вітязь Концово заявило дуже багато гравців, допустим, теж молодих. І інші намагаються піти тим шляхом. Тут вирішується ще одна проблема, про яку ми так постійно говоримо у цій студії, що певний період у нас був провал між дитячо-юнацьким футболом і дорослим. Тобто, от на прикладі ДЮФК Мукачево якраз плавно заповнюється оця прірва і дійсно послідували так, і правда. Інші клуби. Тому, я думаю, скоро ця проблема взагалі буде вирішена. Якщо далі говорити про все ж таки змагання, хотіла б зачепити ще одну досить важливу тему. Минулого ефіру ми із Степаном Степановичем обговорювали угоду, яку підписала Федерація футболу Закарпаття із Федерацією футболу землі Бранденбург, Німеччина. Так от, в цій угоді зазначено, що вже перший турнір, на який закарпатські футболісти поїдуть саме до Німеччини, це дитячо-юнацький турнір. І
буде сформована певна збірна Закарпаття, до якої увійдете. Ну, це думка така. І ви поки що у форматі напрацювання. Що можете сказати про таку ідею? Наскільки готова ДЮФК Мукачево і скільки гравців готова надати такій символічній збірній Закарпаття? Ну, на моє мнение, как со стороны тренера, могу сказать так, что если даже и делать сборную Закарпаття, она должна делать обязательно на базе самой сильной команды этой вековой категории. На данный момент, если они с Дюшор уже, они чемпионы области, на базе их команды сделать, а там уже мог конкретно тот тренер себе добирать конкретно из области, там из Мукачева, оттуда, оттуда. Ну, то есть это был бы идеальный вариант, это мне так кажется. Ну, как бы ідея-то неплохая. А да. От все-таки ви, як люди, які у футболі працюють давно, скажіть, будь ласка, наскільки ми готові сьогодні конкурувати із провідними німецькими юнацькими командами? От ми приймемо участь у турнірі. Як думаєте, да, час ще є до того, можна готуватися, але наскільки ми готові сьогодні до того, щоб грати? Та не грати тільки німецькими, а іншими європейськими командами. Я говорю німецькими, тому що в першу чергу ми знаємо, що німецький футбол сьогодні – це один із самих потужних у світі, найкращих. І саме методика підготовки молодих гравців, підхід до цього саме заставляє мене про це говорити. Я розумію, так, от все-таки ваша думка. Наскільки ми дійсно конкурентно спроможні? Я думаю, можна сказати так, що по потенціалу дітей ми не уступаємо європейським дітям. Діти в Європі, в Україні, в Росії, вони одинакові. Тут треба вопрос тренеров. У нас ціла проблема в Україні, то, що переход, да, як от ви вже говорили, із дитинського в взрослий футбол. В Європі це не так. В Европе, например, в 20-25 лет, вот даже в той же Германии, люди только начинают играть, раскрываются. У нас уже многие, в 17 лет он был лучше, его было везде видно, в 18 его уже не видно. Или он играет на первенство области. Хотя по потенциалу мог играть в супер там европейских клубах. Да, мы разумеем, сегодня, скажем так, вот Німеччина має десь 5 лиг, так? Да, да. Національних. Четверта-п'ята – це напівпрофесіональна ліга. Три професійні, а потім йдуть напівпрофесійні. Тобто попит на футболістів досить високий. Рівень підготовки, от у них чітко є чіткі напрацювання, по яким вони готують. І там дуже багато нюансів, це десь потім окремо будемо про них говорити. І, ну, в першу чергу, що би ми не говорили, якщо навіть підходимо, ми кажемо, витрачаємо гроші на футбол. Ну, перше, це на футбол це так, чисто умовно. Перше, ми тратимо гроші на здоров'я наших дітей, в першу чергу. Пане Олеже, що скажете ви про конкурентну спроможність саме вашого, до прикладу, клубу, дитячо-юнацького футбольного клубу «Мукачево» із гравцями міжнародного рівня? Ну, я вам скажу так, що раніше, допустим, коли там взяти, якщо года два назад, даже год назад, ми їздили дуже часто на міжнародні турніри. Дуже часто нас приглашали. Ездили, потому что была возможность у родителей оплачивать эти, там же, понимаете, все за евро, и все платят родители. Так что сейчас поехать какую-то поездку, допустим, заплатить там 100-120 евро, это... В сравнении с минулыми роками, с минулыми роками это очень огромная разница. И вот когда даже наши дети вот приезжали туда вот на международные турниры, вот переехать даже границу, ехать в Венгрию. В каждом селе едешь поле и штучная площадка. Поле, штучная площадка. То есть детям даже есть где развиваться, где тренироваться. А мы вот на таких спартанских условиях, как говорится, мы тоже ездили, первые места привозили, и вторые, и в призерах. В Дебрецене мы постоянно выступаем. Допустим, там в Нирегазу ездим. Это ближние города. Там в Словакию ездим, на Фрагарию. То есть нас зовут, потому что говорят, с вами интересно играть. Ваши дети играют в футбол, все. Конечно, нелегко нам, туда приезжают дети подготовленные, все, но мы тоже боремся нормально и показываем хорошие результаты. Даже не... Были бы у нас такие условия, я думаю, что у нас бы были очень хорошие футболисты и показывали бы мы еще лучший результат. Ну, маем то, что мы маем. Скажите, будь ласка, Олег, у меня такое запитание, что мы сегодня достаточно много проговорили про старших юнаків, то есть про юнацкі команды, про участь у чемпионате области, ДФЛ Украины. І дуже мало торкалися питання дитячого футболу. Тобто ця вікова група, з якого ви, Олег, сьогодні розпочали розмову, що з 2003 по 2010 рік практично ще 7 вікових груп, які займаються. А в яких турнірах приймає участь оці вікові групи? Чи дайте, чи мають можливість вони десь поїздити всередині області, за межами області? Тобто чим вони зайняті і де вони отримують ігрову практику?
Конечно, наши самые маленькие дети вот уже начиная, ну, в 5 лет, конечно, еще там турниров нет, но вот уже начиная с 7 лет ездим на турниры. Конечно же, там только отличие старших юношей и наших детей тем, что там, как от имени говорил, еще идет больше поддержка на выезды, а, например, вот здесь вот с детьми маленькими поехать на турнир, это, конечно, все только за счет родителей. Питание, проживание детей, автобус или на поезде. Стараемся близлежащие турниры выбирать, то есть в основном это, конечно, на Украине. Конечно, ездим, работаем, контрольные игры играем, тренировочный процесс идет. Контрольные игры с командами области? Да, в основном это близлежащие села, города вот именно у нас в области. Кто такие команды? Где? Вот, Олег, мы сейчас, вот, Степан Степанович, да. Сейчас вот будем так говорить, что сейчас сложилась такая ситуация, что у нас на Закарпатье, у нас в области, очень много приезжают команд на сборы. Фактически все едут сюда. И вот они к нам звонят. И естественно, что мы идем на товарищеские встречи, на игры, приезжаем, и у них же идет тренировочный процесс, у них сборы. И они звонят нам, ну что мы, сели на электричку, сели на автобус, поехали и сыграли игру. То есть ездим постоянно. До речі, ви сказали, три вікові групи, оці юнаки ваші зараз знаходяться в Вуловці на зборах. Да. І де вони там тренуються? Там є в Вуловці, на центральному стадіоні. На базі вони живуть. Я скажу, там помінутно все розписано, тому що там... Завтра я знаю, що буде гра з Карпатами, 2001 рік грає, там Карпати є, ФК Львів, Київський Арсенал, Оболонь туди приїжджає, к нам у Мукачево приїжджають Карпати, у нас на Харчевіку вони збори проводять, так що... Степане Степановичу, не так давно ми з вами говорили про тренувальні процеси саме на Воловеччині. Да, розкажіть, да, детальніше, знаєте, там дійсно коли... зараз вулик. Чому я запитав? Я просто почув, що Мукачево тренується у Воловці. Там я розумію, там є багато команд. Це кращого не можна придумати, тому що спаринг – це найкраще, що є на зборах. Звісно. Там, ви знаєте, до нас дійшли такі розмови, що стадіон знаходиться на балансі Воловецької ДЮСШ. Так. І ДЮСШ не отримує жодної копійки за тренування, використання цього футбольного поля. І ніхто не знає, хто і куди йдуть ті всі кошти. Видно, команди десь розраховуються за це, але вони до ДЮСШ не доходять. Ми цю тему обговорювали минулого тижня, її досліджувати треба ми глибше. Ми збиралися їхати, не поїхали по одній причині, ми зараз чекаємо деякі команди, щоб піти розібратися. Ми обов'язково під'їдемо і дамо відповідну оцінку. Уже, звісно, ми раді, що там є стільки команд, але справа в тому, що оренда поля сьогодні – це не таке просте дешове, задоволення, да, скажімо, конечно. Так. І всі команди платять за поле. А от кошти чомусь до ДЮСШ не доходять. Ну, Степан Степанович, я извиняюсь, но я могу, ну так, ремарку сказать, потому что мы вот содержим поле, мы его, как говорится, полностью поддерживаем. Я конкретно знаю, как это все. Я думаю, что там в Воловце есть люди, которые следят за полем, потому что, сказать вам, 2 года назад мы, да, Славик, да, ездили в Воловец, это там был такой огород, что извините меня. Но сейчас за 2 года поле такое восстановили. Я ж думаю, что ДЮСШ не вложила туда деньги. Да вот мы раз и наверное, питали. Там есть спонсоры, наверное, там есть какие-то договоренности. Давайте, чтобы не быть голослівними, потому что у нас только зараз ми не зможемо. Це ми не знаємо, воно само не виросло. Але ми справді розберемося. Програма «Час футболу» справді постарається розібратися в тих питаннях. Тому що питання актуальне і воно дійшло до нас уже не перший раз такими дзвіночками, але це питання не для цієї теми. Степан Степанович наступного тижня, сподіваюсь, поїде у відрядження саме на Воловеччину, де дізнається детальніше про футбольні перипетії щодо коштів та всього іншого саме на цій території. Якщо резюмувати нашу сьогоднішню розмову, найближчі плани, перспективи, все ж таки, чого не вистачає, чого хочеться, пане Олеже, розпочну з вас. Ну, если по правде сказать, очень нам хочется, чтобы, допустим, закрыть те моменты, это в процессе тренировок. Для этого нам нужно искусственное поле. И вот, Степан Степанович, вы говорили, что у нас есть много маленьких возрастов детей, да? А вот я вам скажу, что даже проблема такая, мы этим деткам негде тренироваться, спортзала нет. У нас нету, вот если в Ужгороде, допустим, есть Зинадин, или вот есть юность, даже пусть бы ту аренду, родители говорят, мы готовы платить аренду, даже на такие шаги идут, чтобы дети не сидели дома.
Но нету спортзалов. Нету нигде, поверьте мне, что манеж у нас военный, там запрещено, потому что деньги не берут, это коррупция, это военный объект, туда никто не ходит, не трогает. Практически проблема очень огромная. Вот этих деток, вот дождь пойдет, снег, зима, все, тренировок нету. Куда идти тренировки? Искусственной площадки нету в городе. У нас в школе поставили, в школах, в двух школах поставили, но там практически, но это школа. На территорию школы нигде не переодеться, ничего. Ну, то есть, вся огромная проблема у нас и тренировка. Як ви бачите вихід із цієї ситуації? Все ж таки, як ми говорили на початку, якщо є бажання, якщо намічений хоча б орієнтовний план, то потроху ситуація і для покращення вимальовується. Штучний майданчик, це правда, це вихід із положення. Штучний майданчик, ми просимося, ми в федерації завжди говоримо, якщо є якась можливість, де, що. Ну, были бы, допустим, какие-то меценаты, или были бы, допустим, какие-то, как говорить, вот та же Венгрия, мы переезжаем, 40 километров переезжаем, в каждом поле стоит искусственное в селе, искусственная площадка и поляна. Ну, дасть Бог, а и у нас мы всего нема, заживем. А у нас нема зала даже, нема даже штучной Олег, площадки. Олег, я вам повинен нічого сказати, що Федерація футболу України запланувала встановлення в Ужгороді або в Мукачеві ще одного штучного поля, але нормальних розмірів. Це був би вихід із положення, але не знаємо сьогодні де і чи взагалі вони поставлять. Ми розуміємо, ну, яка ситуація, факту, але в плані це є. Ми будемо забігати наперед, але дав би Бог, щоб воно було не тільки на папері, а в реальному житті. Пане В'ячеславе, що можете сказати ви? Ну, я думаю, що, несмотря на всю ситуацію в нашій і стране, і в фінансовому стані, я думаю, наша задача одна – тільки усилювати темпи нашої роботи, роботи з дітьми, воспитувати їх. Не только для футбола, а и вообще для жизни. Поэтому будем стараться работать. Мені залишається побажати вам тільки успіху. Дійсно, даю ФК Мукачево приклад, як повинен розвиватися клуб, який готує діток. Не тільки в Закарпатті, а для України в цілому. Ваші да, результати. Тому... Молодці однозначно. Вони зробили, вони дякую. Стрибнули вище голови. Дійсно, честь і хвала. Тому дякуємо успіхів, вам. Сил, терпіння, ну і подальшого натхнення. Я ж нагадую, що дякую. Сьогодні ми спілкувалися із представниками ДЮФК Мукачево. Це Олег Шульга, член правління дитячо-юнацького футбольного клубу Мукачево, та В'ячеслав Вакуленко, тренер дитячо-юнацького футбольного клубу Мукачево. На цьому наш ефір не завершується. Ми переходимо до нашої наступної теми. Поговоримо про перший міжнародний турнір пам'яті відомого футболіста та футбольного тренера Володимира Пінковського. Перед тим, як розпочати розмову із нашим гостем, пропоную переглянути відеоматеріал невеликий із результатами цього першого міжнародного турніру. Отож, дивіться за мить. Три дні поспіль в Ужгороді та Чопі проходив перший міжнародний турнір із футболу пам'яті відомого закарпатського футболіста і тренера Володимира Пінковського. 4 серпня турнір розпочався на стадіоні «Спартак» матчем команд з обласного центру «ДЮ США Зінедін» СД «Юшор». Представники останньої впевнено здолали суперника з рахунком 7-0. Зважаючи на те, що румунська команда запізнювалася із приїздом, змагання продовжив поєдинок СД «Юшор» ДЮФК «Бронька». Господарі в особі підопічних Володимира Мухлиніна виграли 2-0. У другий ігровий день у Чопі на стадіоні «Локомотив» футболісти з Румунії спочатку здолали ДЮФК «Бронька» 4-0, а потім і ужгородський ДЮ США «Зінедін» 6-1. Отож, в останній день турніру команди між собою проводили матчі, які вирішували долю відповідно 3-4 та 1-2 місць. Спочатку у малому фіналі бронзові нагороди здобули вихованці ДЮФК «Бронька», які виграли в ДЮ США «Зінедін» 6-1. Відтак, у заключній грі титул переможця вибороли собі підопічні Володимира Мухлиніна. Вони ефектно здолали гравців АЦС Тамара Брасов 5-0. Ну, а зараз, як я і анонсувала детальніше про цей турнір, ми поговоримо із нашим гостем у студії присутній. Я тренер СД «Юшор» у 14 та організатор цьогорічного першого міжнародного турніру Володимир Мухлинін. Доброго вечора, кажу вам, пане Володимиру. Степане Степановичу, в першу чергу хочу звернутися до вас, тому що ви пам'ятаєте цю людину, ви грали із паном Володимиром Пінковським разом. Що можете сказати про таку ідею та ініціативу створення першого міжнародного турніру в пам'ять цьому футболісту? Ну, ви знаєте, старше покоління вболівальників, я вже так говорю за них, і десь середнє покоління, вони пам'ятають, вони чудово пам'ятають цього футболіста, його просто не можна було не пам'ятати. Його називали всі «мотор команди».
це на той період людина, яка гравець, який виконував ну, величезний об'єм роботи у центрі поля. Тобто, скажімо так, ну, практично все трималося на Володі Пінковському в центрі поля, тому що він встигав всюди, він був всюди сюж. Як гравець він був класний, прекрасний. Він пограв дуже 5 років у команді СКА Львів. Це була команда, яка грала ще до створення другої ліги класу А. Тоді був клас А і клас Б розділений. Він тоді в класі А пограв у СКА Львові, теж був провідним футболістом у Львові. Його, тобто він проявив себе з найкращого боку, як гравець. І потім, після завершення кар'єри, він не пішов працювати в великий футбол, хоч він міг стати, можливо, і непоганим тренером. А він від все своє подальше життя він працював дитячим тренером, він працював з дітьми. І на сьогоднішній день дуже багато вихованців Володимира Івановича. Ну, скажімо так, оце, що зараз було проведено цей турнір, ну, на превеликий жаль, життя таке, немає сьогодні Володимира Івановича з нами. Доля досить так віднеслася до нього наприкінці, він досить молодим пішов із життя вже. Дуже складно йому було, але він не здавався, ми всі його бачили, як йому складно було, тому що десь і без ноги, але він приходив на стадіон, він постійно тримав себе і він постійно був, скажімо так, душа компанії, він завжди був веселим, ми ніколи не бачили, щоб він там десь був похмурим або ще щось таке, цього у нього не було, він дуже життєрадісним був. Ну і на превеликий жаль, його нема сьогодні з нами вже. І оцей турнір, який проведений, це данина цій людині, яка все своє життя віддала футболу. І в першу чергу ми кажемо о закарпатському футболу, яка дуже багато зробила, дуже багато підготувала молодих гравців для футболу Закарпаття. Ця людина заслужила на те, щоб проводити такі турніри. І я дуже радий, що от Володя взяв на себе саме таку місію. І він став тим організатором. Тим каталізатором, я би сказав так, який організував і провів оцей турнір. До речі, дуже хороший турнір, дуже хорошого рівня турнір. І виникало питання, чому саме 2002 рік, ми тоді знаємо. Але зараз це питання да, і поставили, ми зараз до нього дійдемо. Само собою відпадет, тому що я працюю з командою вікової категорії. Так. А то, що стосується, ну, то есть, чому організован був пам'ять Володимира Івановича, мені пощастило з ним працювати останні несколько лет, и у меня о нем самые теплые воспоминания, и это добрый, теплый, позитивный человек, то есть человечный человек, который жил футболом, жил детьми. К сожалению, когда его болезнь не дала ему возможность заниматься тем, что он любил, чем жил, футболом, детьми, болезнь его забрала, то есть 4 февраля 2014 года он умер. В тот день я себе дал слово, что память об этом человеке должна жить. То есть я сказал, что будет турнир, который будет регулярно проводиться. Формат первого турнира был задуман такой тоже очень оригинальный, такого еще не было здесь. Я запланировал, чтобы от каждого государства выступала одна сильная команда, то есть категория 2002 года. В принципе, оно все, если бы не события, которые произошли в Мукачево, оно потому шло, то, что оно получится. Должны были участвовать команды Татран, Прясов, там сильнейшая академия 2002 года, собраны дети со всей Восточной Словакии. Культовый возраст у них, команда сильнейшая, мы им проиграли сейчас финальную игру на турнире Фрагария Кап. Отказались, показывают по телевизору, что у нас вертолеты, пулеметчики. Вот не зрозуміли події, які лякають. Не зрозуміли. Точно по такой же причине изначально, то есть после этой ситуации отказалась команда Академия Божика Нерадгаза, тоже сильная команда 2002 года. Отказались, насколько я знаю, они сейчас отказались от участия в турнире Гаваша, и в турнире всех турнирах отказываться не будут. Они послали запрос в консульство венгерское, им сказали, не рекомендуем. Но у меня осталась команда румынская. Мы встречались в прошлом году с президентом клуба ЦС Тампа Брашов. Еще в октябре месяце у меня задумка уже это была. На турнир он мне дал слово, что он пришлет свою команду. Он свое слово сдержал. С большим трудом уговорили родители. 11 человек они собрали, с большим трудом приехали, но они были, участвовали. Мы сейчас собрали материалы, фотографии, видео, чтобы люди видели, что в аквапарке детки были, чтобы люди видели, что у нас никакой войны нет, что у нас все спокойно, что у нас можно играть в футбол, у нас можно отдыхать. Вот. И мы очень ждем эти команды, так как анонс будет турнир Карпатия Кап для младших детей, еще отдельно смогу потом сказать, вот, что они еще к нам приедут на этот турнир.
Команда Краковия Польша подвела вообще в последний момент. То есть если турнир начинался во вторник, в воскресенье, я только получил от него смс-ку от тренера команды. Краковия Польша, старейший клуб в Польше, играет команда в экстраклассе. Дал подтверждение, прислал фотографию, мы будем участвовать. Пишет в смс, что родители, кто-то из родителей был на Закарпатье. Видели пулеметчиков, видели вертолеты, и вот так меня подвели. Я очень благодарен тренеру команды «Бронька», что турнир состоялся, потому что формат трех команд, две из которых наши, как бы уже не выглядел бы. Причем дуже багато роботи було затрачено на організацію. Уже были афиши с расписанием участия команды «Краковія Польща». Уже были выпущены афиши, расклеены даже. И вот так последний момент. Все. Спасибо, что я, в принципе, думаю, что ихним детям хорошую пользу дало участие в турнире, то есть получили практику с сильными командами, и там у них не команд, не одного возраста дети, там села у них собраны, и младшие детки, и хорошие дети есть. То есть некоторые даже взяли на карандаш сейчас наши тренеры из Дюшора. То есть и спасибо, что они турнир поддержали, для себя пользу сделали. То есть, ну, слава богу, что турнир первый состоялся, может быть, не так, как хотелось бы. Но, например, на открытии присутствовали, по-моему, вся семья Владимира Ивановича присутствовала. Да, дочка так говорила первое слово, она с трудом могла говорить. То есть они поблагодарили, они это, я даю слово, что в дальнейшем этот турнир будет жить. Ну и мы сподіватимемося, что уже розширюватиметься и стабилизуется ситуация в країні Бог, в цілому, да, и да, даст Бог. Мне бы хотелось этот формат, чтобы он осуществился, который есть, потому что еще могла приехать нам команда из Болгарии еще, ну как-то так, не конкретно, но собирались. Возможно, может быть, на следующий год подключить эти моменты, что есть немецкая. Так, я думаю, что так. Ну, да. То есть это надо работать. То есть вот турнир закончился, надо сегодня готовить уже новый. Ну, але все равно, як то кажуть, старт дано і вже... Слава Богу, прийшло. Ну, дійсно, добре, що все ж таки перший прийшли, турнір започаткований. Прийшли воспитанники Володимира Івановича теж, цвіти. Ну, то есть, ну, вийшло все отлично, добре. Характеризувати у цьому форматі, в якому він пройшов. Оці чотири команди, які взяли участь. Дві із СД Юшору, одна із Броньки. Що можете сказати? Ви, зокрема, як тренер СД Юшору, саме цієї вікової категорії. Яке завдання ставилося перед командами? Знаєте, може бути і хорошо, що турнір пішов в такому форматі, в плане футбола, потому что мы только начинаем, входим в сезон, мы недавно закончили его, сейчас входим. Честно говоря, если бы приехала команда там побравшая, в полном составе, не 11 человек без замен, было бы очень тяжело. Мы сейчас едем к ним туда, на турнир в Румынию, я знаю, что меня ждет, это ждет пекло. То есть серьезная проверка для нас. Вторая команда, соответственно, это, ну, она есть первая, она есть вторая, значит, там дети, которые уровень немножко слабее. Ну, такие результаты показали, к сожалению, хотя я ждал от них больше. Команда «Бронька», может быть, прыгнула выше головы, наверное. Ну и слава Богу, то есть им это пользу даст. Для первой команды, опять же, ну, соперников не было видно по результатам, но, то есть, какие-то выводы делать нельзя, надо играть с сильными командами. Если бы приехали те команды, которые планировались, какой-то уровень бы нам уже показал на сегодняшний день, так. Але час покаже, дійсно, сподіватимемося, що наступного року все буде так, як заплановано. Але такі турніри, і тим паче ви будете брати участь у подібних і за кордонням ще. Уже у вересні у 14 стартує в ДЮФЛ України. Що можете сказати про готовність команди? Де проходили тренувальні збори? Наскільки ви, ну, як тренер, задоволені? У нас практично відпочинку не було. Тобто ми участвували в июні місяці, в полуфіналі грали перед ДЮФЛ області по 2001 году. Заняли третье место, проиграли команде 2001 года Мукачева, и третье место выиграли у команды Мукачевского района, то есть заняли третье место. После этого мы приняли участие в очень серьезном турнире «Варгария Кап» в Пряшеве, где в финале только проиграли команде «Татра Пряшева». Ну, тоже нельзя сказать, что по игре проиграли, это судейство. У меня два ведущих игрока не участвовали в финальной игре, ну, по причине травм. То есть, ну, это неплохо тоже. Неделю буквально мы отдохнули, начали готовиться к турниру в память Владимира Ивановича Пеньковского. Практически без отдыха. Вот сейчас после турнира детям дал пару дней отдохнуть немножко. Дальше будем готовиться. То есть говорить о какой-то готовности сейчас 100% к чемпионату нельзя, но в принципе у меня команда укомплектована уже на данный момент, то есть надо только готовить. Возможно, там еще кто-то сейчас в матче хороший нападающий пришел к нам из Бедевли, получил лучшего игрока на турнире. Вот, его причем. Остальная команда скомплектована уже была давно. Нам вот не хватает этого года в лицее до школы. Но мне как-то так не повезло с детками. То есть я селекцию веду. Мы эту группу набрали с детского садика. Городские дети занимаются с детского садика. Костяк основной, очень много детей. Самого набора с детского садика. Плюс, где мы не участвовали в турнире по области, я детей брал на заметку и привлекал потом на турниры.
Где-то кто-то из них остался, где-то кто-то сейчас сбавил уровень, кто-то ушел в торп, сейчас говорят. Ну, которые дети мне, например, ну, на них не рассчитываю, потому что где-то они уровнем слабее сейчас. Ушли, слава богу. То есть, ну, если уходит сильный игрок, ну, пока что Бог нас бережет. Ну. Вот. Есть дети, которые просто, наверное, с них действительно пользуются футболисты, которые очень хотят играть в футбол. У меня мальчик ездит 3 года на тренировки из села Домбаки, после уроков добирается в Ужгород, в Иркошино, в Ужгород. Потом по тому же маршруту назад 3 года работает, точно мальчик вырос, прибавил. 2 года мальчик из Туре, Ремыты, точно по такому же маршруту, маршрутки, после школы тренировка назад. Сейчас год из Заричева, Свалява, Новодовыдка. То есть эти дети постоянно ездят, уезжают, уезжают на тренировки. На это. Ну, уже сейчас, уже с осени возьмем их в интернат, уже будет жить, вообще уже будет проще. Да, оце одна вікова група, це п'ята вікова група, щоб вже їх зібрати, награти, дати можливість бути разом. Це якраз не вистачає. Ну, багато... Мені повезло, що такі діти є, які їздять. Я сьогодні вже знаю, у мене костяк є, мені особо тільки добрати точечно потрібно. А якщо зараз зібрати дітей от, з нуля і зробити з них команду, це нереально просто. Це півроку мінімум. Розкажіть тут саме детальніше по ланках, все ж таки прохарактеризуйте, які лінії, де сильніше, де менше, чого не вистачає. Мені все устраивает. Дав би Бог, знаєте, так вже часто називають. Ви задоволені сьогодні всіма ланками, воротарі, захисники, півзахисники. Знаєте, як я вам скажу зараз? Ну, от якщо взяти, наприклад, футболіста в команду зараз, на даний, коли вже діти знають, що від них треба, що вони повинні робити, коли вони участвували в множестві турнірів, в множестві ігор, ну, хто може усилити? Потенціально сильний ігрок, де-то він щось хорошо в ньому, треба на нього потратити час, навчити його, об'яснити, щоб він робив те, що від нього треба тренер. Прийде талантливий ігрок, одарений. Наверное, он, если он одаренный, он будет играть сразу. Но таких игроков... Да, Володя, дивіться, а все-таки свідомість. Бо це сьогодні перейшов перехід від дитячого футболу в юнацький футбол. От оці від 13 до 14 років... Да, він ще це... буде лісти, ще год-два. Тобто свідомість ще треба... Щоб свідомість, вони... сейчас тяжелый переходный возраст, плюс идет физиологическое развитие детей. Если, например, у меня один мальчик вырос 175 ростом, а по детству другой вместе с ним тот еще лучше был. А тут остался на одном уровне. Сейчас физически он просто не вытягивает. Ему нужно сделать 4 шага, блин, тут делать 1. Борьбу проигрывает, все, ему тяжело. Надо ждать еще, пока тот вырастет. Когда они сравняются, уже будет видно. Как вы сглаживаете эти моменты, потому что действительно у тебя приходится говорить, многие с детьми нужно говорить, нужно объяснять им, чтобы не опускали руки, чтобы работали. Ну, кто слышит, есть родители некоторые, которые не понимают. То есть ребенок вчера играл, у него сегодня, как это так? Ну, то мой ребенок лучше. Ну, так, ну подожди немножко. Да, просто каждая дитина, она по-разному... Проще отказаться от ребенка, ну, извини, ты сегодня не раз, до свидания. Но... Це не в якесь положення. Ні, якщо ти знаєш твого ребенка з дитинства, знаєш, на що він способен, він швидко думає, футбольному думає, приймає рішення, ну, фізично поки не вирос. Ну це тобто, час. Надо доводити, треба говорити, треба об'яснять, і щоб ребенок працював далі. Моє мнение таке. Які завдання ставите перед командою в новому сезоні? Ваша характеристика нового сезону, наскільки конкурентно спроможною буде саме ця вікова група? Ну, я могу сказать, в принципе, я знаю по составу участников нашей зоны чемпионата Украины, 2002 год очень будет приличный по силам. То есть я знаю команды, мы в турнирах участвовали, где-то из 10 команд будет, наверное, команд 6 таких, одна в одну. Если еще переведут с той зоны Волынь-Луцк, то еще больше, бо там очень сильный контроль. Какие-то задачи ставить, я максималист, в принципе, задачи остаются самые большие, но... Наверное, задача ставить от игры к игре, то есть от первой игры и дальше уже конкретно на каждую игру. Очень важно будет показать хороший результат, добиться результата, выиграть первый, самый первый тур. Это психологическая уверенность, это, ну, для детей это много. Так что, ну, будем видеть по ходу уже. Степане Степановичу, ви спостерігаєте за різними віковими категоріями і за футболом Закарпаття в цілому. Що можете сказати про У-14 СДЮ Шорови? Ви знаєте, я згідний повністю з тим, що Володя, як він веде розмову про цю команду, про підготовку команди, тому що це дуже складна вікова група. Справді, хтось в 13 років десь виростає, але не вистачає сил. Хтось навпаки, десь такий, знаєте, от грибочок такий уже, і сили десь є, потім він десь витягується, втрачає сили. Ну, це дуже складний період, але
Але ну, світовий футбол так побудований сьогодні, і ми нічого зробити не можемо. Ми можемо тільки підлаштовуватися під це і вимагати. Да, десь, ми знаємо чудово, що не можна давати навантаження дітям, коли вони ростуть. Коли там за два місяці він може вирости 7-8 сантиметрів. Таке ми знаємо. Тому що це можна угробити дитину, угробити організм. Це треба дуже, дуже уважно. Там лікарі повинні дуже, дуже уважно дивитися, вести кожну дитину, тобто дивитися її функціональні можливості в той чи інший період, щоб не зламати дитину. І я повністю згоден з Володієм, що батьки дивуються, як так, ну дитина грала, в тому році був провідним, а зараз він десь не дотягує. Тому що вони по-різному дозрівають фізично, от по-різному. І ми знаємо, що інколи вікова група і 2 роки, вона доходить до того, щоб починати грати оцей футбол. Інколи дуже швидко. От 2001 рік дуже вдало виступив, до речі, у нас в минулому році, що ніхто не чекав. І Володя, да, ми знаємо про це, що Володя вже дуже давно, він готував оцих дітей, він їх збирав, він уважно слідкував. Тобто зібрані досить непогані, скажімо так, на сьогоднішній день молоді футболісти, які дещо розуміють сьогодні вже у футболі, вони багато що знають уже, але наскільки сформована команда, наскільки там вже буде відчуття цього ліктя, знаєте, от у команді, це ще дуже проблема серйозна. Ну і я вам скажу відверто, я згідно повністю згідний з Володією у питанні того, що одна дитина може грати просто на дуже високому рівні у 16-17 років, а інший у 25. І це нічого не зробиш, це життя. І наші попередні співрозмовники, які були, казали, що не можна відмовлятися в 17 років від гравця, тому що нам сьогодні щось не те. Він відкриється в 25, і це не пізно ще пограти у великий 25, футбол. Ну, дуже хорошо, що на все-таки є 19 і 21. Іначе б діти пішли б на область. 20 рублей дали, пиво, і на цьому що закінчилося розвиток. Більше. А так хоча б якийсь стимул, хоча команді особо ми там не потрібні, але все одно. Тобто якщо грає. Дитина бачить, що вона не претендує на підвищення в класі, вона може зупинитися просто в рості і деградувати там за кілька років. Може успокоїтися просто. Зачем далі стремитися? Мені цього вистачає. Зачем я буду напрягатися? Пане Володимиру, а якщо говорити про умови тренування, з вашими попередниками все ж таки ми говорили про основні ключові, це фінансову складову та інфраструктуру. Безперечно, у СДЮ Шору умови набагато кращі, але все рівно є і недоліки. Що можете сказати? У нас немає умов теж. Ну, нам немає де тренуватися реально. Ну, хорошо, що є поле 60-40 в ліцеї, все. Тобто команди, які участвують в чемпіонаті України, ми практично... моя команда тренується в Анокосах. В селі. Другі команди знають в Кінчиші ще одяг. Ну, просто не йде тренуватися. Тобто питання інфраструктури, звісно, я думала, що це перше. Откуда? Питання в Ужгороді справді дуже серйозне. Ми не зря ми говоримо про це, піднімаємо питання, нас часто не чують або не хочуть чути, тому що ну, бізнесові питання вони знають. Спеціалізована школа із футболу в обласному центрі. Поле зараз там, ну, там тренувальне поле, воно теж буде нестандартне. Воно нестандартне буде, так. На стадіоні «Спартак» друге. Так, друге. А четверте на стадіоні «Спартак» «Авангард» забрали. Та, це вічна тема, знаєте, пора вже її закінчувати. Про це, але воно... Я з дітьми з прошлим випуском, ми там бур'ян грали, коли його робили, коли те поле, коли було. Четверте поле, так, да, я знаю, діти готували собі самі. Ну, але все рівно, хоча б оце друге поле на стадіоні «Спартак», воно хоча б трохи розвантажить, якщо його дасть Бог, вже добудують. Ну, так. Да. Да, ну, дасть, хоча може, що тому там. Що єдине поле ігрове тренування, воно не може бути, його просто уб'ють, а футбол треба грати на хорошому полі. Це я факт. На тренуровках боюся, я ще можу спрашивати. М'ячик пригодно, щоб травму не отримав, щоб десь голеностоп не вивернув. То... Володя, от ми говорили з нашими попередніми, із командою Мукачева, ми говорили, і ви знаєте, от тренер Мукачева Вячеслав Вакуленко, він сказав, що на сьогоднішній день СДЮ Шор 2002, тобто у 14, вона є кращою в області. Тобто вам вдалося на сьогодні підготувати, і якщо йде мова за
збірну області, чи не йде мова за збірну області для того, щоб прийняти участь у престижному турнірі в листопаді вже в Німеччині. Все одно там треба піти, тому що треба багатьом буде оформляти візи, ви розумієте? Не всіх буде, не всіх візи, можливо, не всіх паспорта. Да, і це треба буде зробити. Якої ви думки? Він однозначно сказав, що на базі команди SD Shore 2002. Я согласен з цим принципом, тому що, ну, смотрите результати смотрять ігор на сьогоднішній день, то є об'єктивно, так і є. То, що касається для збірної області, я, ну, то есть мы очень контактируем с командой Селеса, там хорошие ребята, их привлекал. В данный момент, сегодня, как раз мы с Белоном Сережей говорили, я хотел одного мальчика привлечь к нам в команду на чемпионат Украины. Ну, как-то так, пока не получается у нас какое-то, ну, сегодня в состав попадать не будет. То есть я также говорю, если человек, который может усилить команду, реально вот так поставил, он будет играть с листа, тогда есть смысл. Ну, если просто взять, лишь бы сделать сборную для того, что вот мы сделали сборную со всей области, есть ли в этом смысл? Ребенку нужно объяснять. То есть, если он усилит реально, если он будет действительно играть, то почему? А, Володя, скажи, будь ласка, вот вы дуже уважно, ви приймали участь, уже кілька років ведете цю вікову групу, приймали участь в багатьох турнірах. От хай буде так, у 14, оця 2002 рік, по області, ще можете сказати, що десь серйозно працюють тренери, які дають результат, тобто вони готують гравців, яких інколи, скажімо так, можна було би брати? Я зрозумів питання, я вам скажу, що це дуже здорово, що зараз працюють тренери по області. Якщо повернутися назад, коли тільки починалося у своє час, коли вийшли в вищу лігу, ліга вийшла до США, коли Орос Василь Юрійовича команда 85-87-го, Бабича Роберта Юрьевича, вывели высшую лигу, и когда не было ни интерната, ничего, вот этих вот Кобин доезжали они все, и когда начали играть в высшей лиге, то одним микрорайоном играть против команды, отобранной со всей Украины, просто нереально. Потому пришли к тому, что надо где-то брать. Но на то время, сейчас если сравнивать, как ведется работа, это небо и земля. То есть ты можешь позвонить тренеру и сказать, вот-вот, хороший мальчик. Он привезли на турнир команду маленьких деток. Сразу видно, що робота ведеться. То есть, ну, а можливо, Володя, треба би все-таки семінари хороші проводити з тренерами, щоб готувати їх для того, щоб вони вміли працювати з дітьми. Це не так просто, це дуже складно з дітьми. Ну, але все рівно в нас вже хоча б якийсь поштовх і розвиток є. Ми можемо впродовж останніх років бачити покращення. Чому? Я спілкуюся з усіма області тренерами і можу так сказати, що молоді тренери, вони самі не глаза горять, вони хочуть працювати. Навіть за ті копійки. Да, да, їм нравится, вони учаться, вони спрашують, інтересуються, то есть где-то нечут, где-то что-то вони хотят учиться. То есть если ещё это будет учёба для них, то это будет ещё больший плюс. Якщо говорити про кращих з кращих, назвіть, будь ласка, десь основних ключових конкурентів саме по цій віковій групі, я говорю зараз тільки у межах області. Кого б ви виокремили ще із ваших колег-тренерів та їхніх підопічних? Я не понял вопрос. Найкращих по цій віковій групі із інших команд на території області. Кого б ви могли ще виокремити? Ви та ж Сільце. Вопрос, да, Сільце. Так. Ну, я не хочу кого-то виділяти, ми з усіма працюємо. Тобто, віддільно, ви смотрите, ви в Сільце не можна зібрати одну команду 2002 року. Тобто, якщо перший рік, то треба виконуватися вторим роком, дітки третього року грають. Їх масштаби не дозволяють зібрати одну команду одного віку конкретно. І ви відмідали сьогодні броньку, до речі, не ви один. Ну, они показали себя очень здорово на турнире, он заинтересован. Ну, много, я не хочу кого-то выделять, но я говорю по факту, что люди работают. И, ну. Але все-таки, Володя, мені просто цікаво, я хотів би знати, а від які регіони не працюють? От Міжгір'я. Якщо кращих з кращих не виділяють, то ніж інших. А от Міжгір'я, а от Великий Березний. Міжгір'я випадає, то сразу сказали самі, тому і відмітили. Так що Міжгір'я. Березний, есть ребята работают, Веселовский Вадим работает, Рова с маленькими детьми работает, знаю, сам имеет желание. Тячевский район. Работают прекрасно. Рахівський. Тут работают тоже, как раз мне вчера просьба звонила. Тобто практично все регионы працюют, за винятком одного, это Міжгірського район, где життя зупинилося. Я не имею какой-то информации там по Міжгірському району. Не знаю, що ко мені прийшов, извиняюсь, прийшов мальчик оттуда, він не тренувався ніколи. Але мальчик хороший, от, год працює, прибавляє, грає. Ну. На сам завершення нашої розмови резюмуйте підсумки, побажання все ж таки. І найближчі плани. Так, на найближчі плани зараз підготуватися к чемпіонату України і удачно виступити. Я знаю. Дякую, гарно. Я бажаю вам тільки успіху у цій нелегкій роботі. Степане Степановичу. Олександр, я би хотів звернутися до наших з вами колег,
до журналістів, спортивних журналістів, які пишуть про взагалі весь спорт області. Мені дуже неприємно констатувати факт. Ось сьогодні в інтернеті я читаю. Відбувся дитячий футбольний турнір «Пам'ять Івана Яремчука» відбувся на Рахівщині. Шановні наші колеги, Іван Яремчук живий. І пам'яті турнір його проводити не треба. Можна проводити на честь Івана Яремчука, і ми би хотіли, щоб хоча б ви вміли це розрізнити. Мені дуже неприємно, але вам теж, так як і молодим футболістам, потрібно вчитися. Турніри, коли людина живе, і про нього хотять сказати добре слово, проводяться на честь тієї людини. А пам'яті Володимира Пінковського, Юрія Черкова і іншим. А от турнір, який скоро відбудеться, це на честь легендарного голкіпера Закарпаття Андрія Гаваші, тому що він живий. І це треба розуміти. Хай живе, ми будемо тільки раді. Але це неприємно і це треба пам'ятати. Це вже взагалі окрема тема. Тут ми можемо говорити про вузькоспеціалізованих фахівців в тій чи іншій темі, але дійсно такий нюанс, який би потрібно знати. Тому, будь ласка, шановні колеги, теж звертайте увагу, тому що дійсно такі маленькі дрібнички, які стосуються одного матеріалу, але все ж таки вони відносяться до людини і до особистості. На цьому наш ефір завершується. Я з вами прощаюсь, бажаю всього найкращого. Нехай щастить, і, безперечно, займайтесь спортом.